Понад 13 гектарів зелених насаджень і безліч різноманітних локацій. Маріупольський парк імені Гурова більший, ніж оновлені раніше Веселка, Театральний сквер та площа Свободи разом узяті. Вже незабаром жителі зможуть відвідати зону барбекю. Стоянка будет предусмотрена на 77 мест с учетом 6 инвалидных мест. И дальше у нас, как вы видите, 23 беседки, в которых могут поместиться жители от 4 человек и до 14 человек. У нас будет к майским праздникам уже предоставлена зона барбекю отдыхающим. Також у парку висадять 800 дерев і близько 80 тисяч різноманітних рослин, щоб прогулянка тут була цікавою незалежно від пори року. Крім того, на території триває монтаж приміщень задля комфорту містян. Общественное здание с комнатой матери и ребенка, уборной. Строим здание еще общественное, в котором будет расположена гримерная. Мы демонтировали уже старую конструкцию сцены, и сейчас в производстве запущена сцена уже новая. Она будет 20 метров диаметром. В целом парк планируем закончить уже к 24 августа. Реконструкція парку Гурова відбувається за фінансової підтримки групи Метінвест. Для цього муніципалітет уклав меморандум про співпрацю. Парк встретит жителей обновленным форматом, особенно это касается зоны барбекю. В прошлом году мы направили более 10 миллионов гривен на обустройство комнаты матери и ребенка и парковки для отдыхающих. Порядка 4 миллионов гривен было направлено на инженерные сети для водообеспечения и водоснабжения парка. В целом Метинвест на реализацию парка Гурова выделит порядка 50 миллионов гривен. Работы еще продолжаются, и мы видим, что уже сейчас зона барбекю имеет все условия стать любимым местом для маріупольців. За останні 5 років результатом співпраці міста і металургійних підприємств стало відкриття оновленої грецької площі та фонтану в Театральному сквері. Крім того, весь цей час у Маріуполі успішно реалізовується програма «Затишне подвір'я». Максим Чумак, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало».